Про інцидент з нардепом Ігорем Бриченком трохи докладніше. Його дійсно не впустили до приміщення Миколаївської обласної ради. Опозиціонери кажуть, таким чином було грубо порушено цілу низку законів України та грозяться кримінальним переслідуванням правопорушникам. Парламентар Бриченко у супроводі обласних депутатів, опозиціонерів Вадима Мєрікова та Станіслава Мартіросова мав намір пересвідчитись, чи дійсно в приміщенні обладміністрації в нічний час перебуває група сторонніх осіб. Про це народного обранця нібито повідомили телефоном. Та переступити поріг обласної управи опозиціонерам не вдалося. Имеем право зайти в здание администрации и областного совета вместе с народным депутатом. Я депутат областного совета, а вы депутат от партии регионов. И не бойтесь со мной зайти, не бойтесь. Да, пойдемте. Так там же люди есть, рабокопатели и еще другие, которые бьют и разбивают сейчас в сессионном зале. На шляху опозиційного контролю стали активісти партії регіонів, підкріплені міліцією та групою добровольців з числа найбільш сумлінних городян. Тітушки, так називаємо, виступають на стороні закону. Я пропоную іменно цей смисл закладати в це слово. Тітушки виступають на стороні закону. Який саме закон забороняє народному депутатові потрапити до закладу місцевого самоврядування, оборонці, включно з міліціантами, не відповіли. Відтак нардеп Бриченко, хоч всередину так і не потрапив, стверджує, сторонні там дійсно були. Щоправда, хто і що саме робить, можна лише здогадуватись. Повідомлення те, що в обласній раді знаходяться тітушки, тобто молоді хлопці, в спортивній формі, з бітами, ви знаєте, напевно, підтверджується. Тому що не допустили до обласної ради ні депутата Верховної Ради, щоб подивитися, що там твориться, ні депутатів обласної ради. Міліція охороняє братків. Олексій Гаркуша, Данило Слич для програми «Об'єктив».